Чернігів – древній, сучасний, європейський, у міському палаці культури. Виставка – це своєрідне підбиття підсумків конкурсу на краще фото столиці Сіверського краю. Про творче змагання було оголошено ще у травні. Відгукнулися більше півсотні професійних фотографів та любителів. Найкращі фото прикрасили стенд біля міської ради. Подумали, що місто має оновлюватися і візуально також. І ті стенди біля міської ради, які ви пам'ятаєте, вони вже були застарілі і морально, і вигляд у них був не досить гарний. Найкращі роботи вже виставлялися на Дні Європи в Чернігові, на Алеї Героїв та в драматичному театрі. Учасники конкурсу запевняють, що будуть ініціювати проведення таких виставок на постійній основі. Добрий початок отих всіх виставок, яких, я думаю, що в нашому міському будинку культури ми постійно будемо оновлювати нашу експозицію, не обов'язково до Дня міста, на протязі всього року. Подивитися на роботи конкурсантів може кожен в холі міського палацу культури та на стендах біля міської ради.